Я рада вітати вас, друзі, на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». Сьогодні підбиваємо економічні підсумки 2018-го і з'ясовуємо, як будувати економічну політику у році 2019-му. У нашій студії автор книги «Як підняти українську економіку» і голова Комітету економістів України Андрій Новак. Сьогодні в ефірі «Паралелі» економіст та політолог Андрій Новак. Навчався у Європейському університеті у Києві та Канадській бізнес-школі Університету Західного Онтаріо. Працював комерційним агентом на телебаченні. Очолював фінансове управління державного підприємства «Укроборонпостачальник». У 2005-2006 роках був радником двох прем'єр-міністрів України. У 2007 році увійшов до складу громадської ради при Міністерстві економіки України. Кандидат економічних наук, голова комітету економістів України. Здравствуйте, пан Андрій. Рада вас бачити в нашій студії. Вітаю. З яким настроєм ви, скажімо, зустрічаєте новий рік, проводжаєте минулий рік саме в контексті економіки? Що вам дає, можливо, надію на те, що буде краще в 2019 році? Ну, наприкінці 2018 року у нас з'явилось декілька таких оптимістичних, скажімо так, перечуттів після того, як Україна отримала відразу з трьох джерел валютне фінансування, яке нам зараз дуже потрібне, тому що найближчі три роки у нас пік боргових виплат, і без нових валютних вливань силами лише державного бюджету ми не змогли б обслуговувати державний борг, а це означає стан дефолту державного бюджету. Але, на щастя, співпраця з нашими західними партнерами продовжується, не дивлячись на те, що Україна на сьогодні держава, на території якої відбуваються військові дії. І ми до кінця року отримали і транш МВФ 1,4 мільярди доларів, і транш ЄС 500 мільйонів євро, і ще й гарантію Світового банку на 750 мільйонів доларів. І подумали, як ми це все будемо повертати, як його будуть повертати ще наші діти і внуки. Ну, справа в тому, що борги мають всі країни. Важливий не сам факт того, що є борги, а співвідношення державного боргу до ВВП країни. У нас на сьогодні не є дуже критичним це співвідношення. Менше 80% ВВП у нас на сьогодні державний борг. Ну, для порівняння, кризова ситуація в Греції почалась тоді, коли у них державний борг вже був більше як 135% ВВП. Японія має державний борг 250% ВВП. Але для такої економіки, як японська, навіть таке співвідношення державного боргу не є критичним, тому що японська економіка, як ви знаєте, одна з найкрупніших на сьогодні і виробляє і експортує на весь світ високотехнологічну продукцію. Тому... Ну, а Україна, пане Андрію? А от для ми нас... ж розуміємо, що так. В нас. Для нас виявляється навіть 80% державного боргу ВВП є дуже обтяжливим. От саме тому наступні три роки будуть дуже важкими для державного бюджету з точки зору обслуговування боргу. Ну, а значить і для людей? Якщо гроші будуть йти на виплату боргів? Звичайно, прямої такої залежності величина боргу і там рівень доходів нібито немає. Але, звичайно, якщо б боргове навантаження було меншим, то ми могли б більше витрат з державного бюджету спрямовувати на, наприклад, соціальні статті. Хоча, знову ж таки, все залежить від того, як побудує державний бюджет, Кабінет міністрів, який його готує, і парламент, який його приймає. Тобто, я би хотів, щоб нам, щоб в бюджетній політиці все-таки були, перш за все, соціальні пріоритети, але зараз ми бачимо по тому рівню зарплат і пенсій, навряд чи зараз можна бюджетну систему Україну назвати соціально орієнтованою. Пане Андрій, в студії «Паралелі» був гість Станіслав Батрин, це відомий український юрист, який три роки боровся за те, щоб визнати, щоб суд визнав незаконним споживчий кошик в Україні. Тому що на основі цього споживчого кошика потім розраховуються всі пенсії, зарплати і так далі. І от Верховний суд визнав, що він незаконний. А як сказав Станіслав Батрин, він разом з колегами рахував, що навіть при нинішньому споживчому кошику прожитковий мінімум мав би бути 7 тисяч гривень. От дивіться, є такі рішення Верховного суду. Зараз реально в Україні переглянути
оці стандарти пенсії, зарплат, прожиткового мінімуму, адже вони дійсно не справжні. Тобто це омана, це не так. Ну, але і жити за цими стандартами теж неможливо. Ну, давайте спочатку про споживчий кошик. Звичайно, що він є незаконним лише з точки зору, що він не відображає реалії споживання і реалії цін, за якими це споживання товарів і послуг. Це фікція? Так, на сьогодні відбувається. Але є друга сторона цього питання – спроможність державного бюджету, місцевих бюджетів виконувати соціальні стандарти. Ми скільки завгодно можемо переглянути і споживчий кошик, і мінімальну зарплату, мінімальну пенсію, але від цього бюджет не буде мати більше грошей. Тому треба виходити ще з реалії тих, які на сьогодні є, і спроможності державного бюджету, місцевих бюджетів платити ті чи інші гроші на соціальні статті. Так що людям їсти до того часу, як держава буде спроможна? За що їм їсти? І якісь мінімальні потреби свої також обслуговувати? Ну, є стандарти міжнародні. От за стандартом ООН, людина, яка на день витрачає менше $5, вважається, що така людина живе за межею бідності. Це $150 на місяць, по сьогоднішньому курсу це понад 4 тисячі гривень на місяць. І з 12,5 мільйонів пенсіонерів в Україні 10,5 мільйонів отримують пенсію менше, ніж ці 4 тисячі гривень. Тобто 10,5 мільйонів, як мінімум, пенсіонерів в Україні на сьогодні живуть за межею бідності. Ну, плюс, звичайно, деякі безробітні, плюс навіть ті люди, які отримують менше, ніж мінімальна зарплата, вони також за стандартами ООН живуть за межею бідності. Ну от, і ви кажете, що найближчим часом ми не зможемо переглядати соціальні стандарти, при тому, що це дійсно фікція, це і споживчий кошик, і це прожитковий мінімум. Ну, соціальні стандарти, високі соціальні стандарти, можливі при високорозвиненій економіці. В слабкій економіці не можуть бути великими соціальні стандарти. Це треба розуміти, що є первинним. Первинним є економічний ріст, і тільки з нього, як частина цього росту, ми можемо витрачати на соціальні стандарти, на соціальне забезпечення. Тому первинне завдання – це зробити в Україні високі темпи росту економіки, і тільки після цього, з часом, ми зможемо поступово піднімати соціальні стандарти, щоб вони хоча б наближались до східноєвропейських. Ну, а дивіться, якщо у нас наступний рік виборчий, відповідно, очевидно, в своїх політичних програмах претенденти і на посаду глави держави, і майбутні, скажімо, кандидати в депутати, очевидно, будуть пропонувати якісь програми. Є якісь реальні, дійсно, програми, не популістичні, якісь методи, які можна застосувати, щоб ця економіка нарешті почала зростати так, як нам це потрібно? Ну, звичайно, напередодні виборів ми почуємо дуже багато, особливо соціальних обіцянок, підняти тобто в рази. Тобто все-таки підняти, але без пропозицій, як саме? Ну, я думаю, що швидше за все ми, як завжди, будемо чути обіцянки підняти зарплати і пенсії в 2 рази, в 3 рази, в 5 разів і тому подібне, без пропозицій механізму, як це зробити. Як можна це зробити в сьогоднішніх умовах, виходячи з сьогоднішніх реалій? Якщо ми хочемо витрачати більше на соціальні статті, тоді ми повинні сказати, за рахунок яких інших статей витрат, за рахунок їх зменшення, ми хочемо чи можемо більше витрачати на соціальні статті. На сьогодні ми розуміємо, ми не можемо зменшувати витрати на оборону, тому що на сьогодні Україна повинна захищати свій суверенітет, і тут ми не можемо економити. Дуже важко собі уявити, щоб зараз влада зменшувала витрати, наприклад, на правоохоронні органи, на судову систему, на прокуратуру і так далі. Навпаки, ми побачили в нещодавно прийнятому бюджеті на 2019 рік, що витрати на ці статті зросли, причому зросли набагато вищими темпами, ніж зросли соціальні витрати. Тобто на сьогодні уряд, в цілому влада, проводять не просоціальну політику, а антисоціальну політику, більше витрачаючи на утримання державних органів влади, ніж на
соціальне забезпечення. Я вам більше скажу, у нас був керівник асоціації водоканалів України, він сказав, що на очищення питної води не закладено гроші. Тобто ясно, що якось будуть очищувати, очевидно, якось будуть шукати на це для цього методи, але на це навіть теж не закладено в бюджеті гроші. Ну, тут по цій проблемі можна пояснити, чому так відбувається. У нас нібито проходить децентралізація, і поки що вона заключається в тому, що багато функцій передають місцевим органам влади. Тобто, на що в них немає грошей? На що в них немає грошей? Тобто децентралізують повноваження, але, на жаль, не роблять головного в децентралізації, а саме децентралізації фінансів, податків. Тому що, як і раніше, в бюджеті, наприклад, на 2019 рік 80% доходів, тобто податків, йде напряму в центральний бюджет країни, яким розпоряджається Кабінет міністрів. І лише 20% податків, доходів бюджетної системи залишаються всім місцевим бюджетам разом взятим. Тобто, не маючи фінансів, місцева влада змушена буде тепер утримувати школи, лікарні, поліклініки, ті ж водоканали, інфраструктуру, не маючи на це більше грошей. Тобто в нас, я так думаю, в 2019 році, можливо, в 2020 році, але на певному етапі при сьогоднішній ситуації в бюджетній сфері навіть можуть відбуватись певні фінансові колапси на місцях, коли місцеві органи влади просто не зможуть забезпечувати життєдіяльність інфраструктури хоча б. Я вже не говорю про якісь соціальні платежі. Пане Андрій, ну і як ви вважаєте, як нащадок опришка Довбуша, це у вашій біографії написано, а як суспільство вимагати, скажімо, ну, щоб це все було по-справжньому, щоб прожитковий мінімум не був фікцією споживчий кошик, щоб дійсно віддавалися не тільки повноваження, а й забезпечувалося те, яким чином їх виконувати, так, фінансова складова. Як суспільство цього вимагати від влади? Суспільство має три варіанти. Еволюцією чи чергової революції? Суспільство будь-яке, в будь-якій країні, в тому числі у нас, має три варіанти, як апелювати до влади чи вимагати чогось від влади. Перший варіант – це революційний. Ми вже це двічі пройшли нещодавно і побачили, що, на жаль, революції не приносять якісних змін. Ми тільки міняємо одну фінансово-промислову групу у владі на іншу. А люди страждають. Так. Є другий варіант – еволюційний. Еволюційний варіант – це те, що називається вибори. Коли ми голосуємо, ми повинні думати, за кого і за що ми голосуємо. На сьогодні я так бачу по тенденції, що чим більше політик робить шкоди країні, народу, тим вищий в нього рейтинг. Тим більше за нього голосують? Тим більше за нього голосують. От якщо ви подивитесь навіть зараз на тих головних кандидатів у президенти, лідери, всі, які там є лідери рейтингу, вони в свій час перебували на дуже високих державних посадах і нічого корисного, крім шкідливого, для країни на цих посадах не принесли. От є факт. Але при цьому вони мають досі на сьогодні найвищі рейтинги, тобто найбільшу суспільну підтримку. Це говорить про те, що ми, як суспільство, ще в такому зародковому стані можливостей чи права, можливо, оцінки права просто оцінки використовувати свій голос. Так, як це відбувається в демократичній країні. Ну, кажуть, це через те, що українці голосують емоціями. Ну, в принципі, емоціями голосують практично всі виборці. Так, ми бачимо, особливо на прикладі останніх виборів і в європейських країнах, та в тих же Сполучених Штатах Америки, що дуже багато голосів набирають популісти або взагалі виграють президентські кампанії. Тобто це зараз така загальна світова тенденція, і ми є, на жаль, також частиною цієї не зовсім хорошої тенденції. Але рано чи пізно я впевнений, що українське суспільство також буде дорослішати, і ми будемо оцінювати, в тому числі, політиків за конкретними результатами, конкретними програмами, а не лише за гаслами і пустопорожніми обіцянками, які ми навіть зараз бачимо на бігбордах країни, коли окремі політики обіцяють у 2 рази зменшити ціну на газ, дехто в 4 рази вже зменшити ціну на газ, що є абсолютно нереально, ні одне, ні друге станом на сьогодні. Я вже чекаю, коли з'явиться якийсь третій політик, який взагалі пообіцяє газ безкоштовно
в Україні. От такі обіцянки, і, на жаль, ми як суспільство на це реагуємо, підтримуємо і ще й голосуємо. Тобто еволюційний шлях... Але і така кількість субсидіантів, як є в Україні, я не знаю, чи є в якійсь іншій країні. Більше того, часто не отримують ті люди, яким складно платити, але вони мусять платити, вони не мають права на субсидію. Те, що було зроблено, я не захищаю ці гасла, але те, що було зроблено, це теж незрозуміло суспільству. Ну, те, що було зроблено, це, як це називати? Це використання механізму монополії. Коли є монополія, а в нас на енергетичному рівні, в енергетичній сфері кругом монополісти, тобто всі етапи – видобуток, переробка, постачання споживачам – всюди монополісти. Монополіст завжди, як кажуть в економіці, знімає пінку з ринку. Тобто ставить максимальну ціну, яка тільки можлива. Тому, якщо ми хочемо зниження або, принаймні, не підвищення високих темпів цін на енергоресурси, вихід є тільки один – демонополізація цього ринку. В принципі, це те, що Україна змушена буде виконати при приєднанні до Європейського третього енергетичного пакету, основний принцип якого – це розділення, навіть якщо є монопольна компанія, розділення її на як мінімум три частини, для того, щоб якраз зробити ситуацію, коли монополії неможливі. Угу. Пане Андрію, ще таке питання абсолютно життєве, тому що ми можемо говорити, звичайно, загалом про економіку скільки завгодно, але от спілкуючись між собою, ми часто там говоримо, хто бував за кордоном, розповідає, що якщо поїхати там, скажімо, в ту ж Польщу, там можна набагато дешевше купити одяг, там часто дешевші продукти харчування. От чому так відбувається, що в країні, де вищі соціальні стандарти, зарплати, пенсії, можна купувати дешевше, відповідно, забезпечувати собі кращий рівень життя, ніж в бідній Україні? Ну, тут ситуація, якщо говорити про... Тобто, знову ж таки, економіка, що не так? Як формується ціна на будь-який товар чи будь-яку послугу? Перша частина – це собівартість виготовлення чи... надання товару чи послуги, собівартість. Коли у нас такі високі ціни на енергоносії, ми розуміємо, що це обов'язковий елемент собівартості всіх без винятку товарів і послуг, відповідно, собівартість вироблених навіть в Україні товарів є вищою. Наступні чинники – це попит і пропозиція на ринку по конкретних товарах. В чому у нас проблема? Ми все менше виробляємо товарів, а все більше їх імпортуємо. А імпорт напряму залежить від курсу гривні. Коли в нас останні роки відбулася надзвичайно глибока девальвація гривні, фактично з 8 до сьогоднішніх майже 28 гривень, так, у 3,5 рази гривня девальвувала, тобто здорожчали іноземні валюти, відповідно весь імпортний товар також у нас здорожчав. Плюс, повертаючись до енергоносіїв, у нас є великий імпортний товар, який називається енергоносії. Причому і газ, і нафтопродукти, а це пальне. І відповідно собівартість українських товарів є вищою, тому і ціна на ринку вища, ніж, як ви наводили приклад, сусідній Польщі. Тому ніякими адміністративними методами ви не можете вплинути на ціну, тому що і виробник, і торговець не може працювати собі в мінус, тому що він просто з часом закриється, припинить своє існування. Тому в економіці треба працювати економічними механізмами. Ніякими вказівками, вибачте, це вже не радянська економіка, ви не можете поставити якусь ціну на якийсь товар чи послугу. Все керується економічними механізмами. Закони економіки обманути неможливо. Ну тоді не треба було піднімати ціни на газ. До чого, про що ми щойно говорили з вами? Для початку не треба було допускати такої глибокої девальвації гривні. Треба нарощувати власне виробництво, наприклад, того ж пального. У нас є багато, причому великих, нафтопереробних заводів, але вони з року в рік зменшують своє виробництво. Ми імпортуємо пальне або з Росії напряму, або не прямо з Білорусі, з Прибалтики, з тієї ж Польщі, а самі виробляємо все менше і менше. Тому вихід з усіх економічних проблем є тільки в одному – це економічний ріст. Без нього, без нарощування власного виробництва, всі інші питання, в тому числі соціальні, інфраструктурні, будь-які, забезпечення всіх сфер, починаючи від армії, закінчуючи там
культурою і мистецтвом. Добре працює економіка, добре фінансуються всі напрямки. Погано працює економіка, погано будуть фінансувати всі напрямки. Але дивіться, коли ми говоримо про економіку, ми розуміємо, що нас зараз дивляться люди різні, так, з різним достатком. Ми говоримо про те, що, скажімо, от звичайна людина вирішує, так, я відкрию завтра підприємство, залежно від того, скільки в кого є грошей. Якби дійсно це було комфортно і зручно, то у нас відкривалося би багато підприємств різного рівня. Але цього не відбувається. Що ви зараз можете сказати людям, які нас слухають, які, можливо, мають десь там зайві кошти і щось могли би відкрити? Ну, ви знаєте, у нас зараз підприємницька діяльність тих українців, які ведуть підприємницьку діяльність на території України, це на сьогоднішній день, це вже, ну, якщо не подвиг, то це вже свідчення того, що людина глибоко патріотична. Тому що у нас створені антиумови для ведення підприємницької діяльності, причому у всіх сферах. І, на жаль, вже є досить поширена тенденція, коли українські бізнесмени або закривають свою справу в Україні, або її скорочують, зменшують. І переносять чи в виробництво, чи надання послуги навіть в ту ж сусідню Польщу. Дуже багато українців, особливо підприємців, вже навіть і набули громадянства Польщі чи інших країн, для того, щоб своє майбутнє і майбутнє свого бізнесу вже пов'язувати з тими країнами, а не з Україною. Тому в цій сфері у нас без кардинальної зміни ставлення влади до підприємця, ми цю тенденцію не змінимо. І знову ж таки, тоді і не буде того, про що я вам зараз говорю, не буде економічного росту. Тоді давайте перерахуємо, що головне, які головні, скажімо, гальма на шляху розвитку підприємництва в Україні? Ну, дивіться, у нас малий і середній бізнес вже зайняв всі ніші, які тільки можливі. Так? Вже у нас по будь-якому напрямку ви маєте величезний вибір товарів чи надання послуг. Так? Скільки вже стоїть магазинів, аптек, кав'ярень, сервісних фірм, транспортних фірм, торгівельних і так далі. Тобто малий і середній бізнес зайняв всі ніші. Так? Все є у нас. Нема ніяких дефіцитів, так, ні товарів, ні послуг. Але економіка країни не розвивається, правда? Навпаки, тенденція в тому ж малому і середньому бізнесі – це скорочення і закриття. Якщо малий і середній бізнес вже зайняв всі ніші, чому ж економіка не росте? А вона не росте, тому що, якщо так сказати образно, підприємці, малі і середні – це пасажири вагонів. Як ви не набиваєте вагони пасажирами, підприємцями, сам вагон чи самі вагони ж нікуди не поїдуть, правда? Хто ж локомотив? Потрібен локомотив. А от локомотив в економіці, особливо в такій крупній, як Україна, як не дивно буде звучати, локомотиви – це крупні корпорації, крупні компанії. От ви візьмете список 500 найкрупніших компаній світу, і ви побачите, що це 500 крупних вертикальних корпорації. Що таке вертикальна корпорація? Це коли до складу цієї корпорації входять заводи, фабрики, комбінати, які мають сукупно всю вертикаль виробництва того чи іншого товару, тих чи інших товарів. Від сировини, чи як мінімум напівфабриката, ланка за ланкою, завод за заводом, і на виході готова продукція, яку вже купують споживачі. От саме вертикальні крупні корпорації і є локомотивами національних економік. Вони можуть бути національні, вони можуть бути транснаціональні. Як правило, це вже змішані транснаціональні корпорації, тому що ми вже по факту маємо глобальну економіку, так, і вона вже такою завжди буде. Інакшою вона вже не буде. А давайте назвемо, які в Україні є корпорації. Ну, довго носилися з Ікеєю, і ось вона буде в Україні. Ікея розмістила магазин по продажу своєї продукції, а не виробництво. А от які українські є корпорації? Так, у нас є компанії, які називають себе корпораціями, але вони всі горизонтальні. Наприклад, об'єднання вугільних шахт – корпорація така-то. Об'єднання хімічних заводів – корпорація така-то. Об'єднання металургійних заводів – так, корпорація така-то. Але це все горизонталі. Технологічна ланка у них не піднімається до виробництва готового продукту. Це горизонталі, які в основному займаються тільки викачкою сировини, первинна, максимум вторинна переробка і що? Експорт цієї сировини за кордон.
потім за кордоном їхні вертикальні корпорації з нашої, в тому числі, сировини виготовляють готові товари, які потім вже завозяться до нас на наш ринок, і ми навіть своїх бідних грошей на сьогодні купуємо ці готові імпортні товари, в яких додана вартість майже вся сформована там, а не тут. От в чому ключова первинна проблема в українській економіці. Хоча ще 27 років тому, не так давно, економіка УРСР тоді виробляла все. Ми на українських заводах, фабриках, комбінатах виробляли все. Пане Андрій, від голки до космічних ракет. В чому ж проблема? А проблема в тому, що ми пустили на самотік процес приватизації, так, роздали найбільш привабливі, ще якось працюючі підприємства в різні приватні руки. При цьому держава не забезпечила якоїсь продуманої економічної політики. Ну так, але це вже відбулося. Що ж робити сьогодні? З будь-якої ситуації є вихід, особливо для такої економіки, як українська, коли ми маємо всі необхідні ресурси на своїй території. Практично всі ресурси природні є у нас, людські, інтелектуальні, наукові і навіть фінансові при потребі. Всі види ресурсів у нас є. Ми, вибачте, не Республіка Чад, де пустеля і два кактуси ростуть, так? У нас є всі види ресурсів. Все, що нам треба зробити, організувати їх, ці наші всі види ресурсів, у ефективній економічній системі. Тобто проблема, я часто навожу таке порівняння, нема проблем в українській економіці. Є проблема з управлінням економікою. Це два зовсім різні діагнози. Тобто тільки коли у нас з'явиться ефективне управління на державному рівні, тобто ефективна економічна політика, яка підпорядкована головному стратегії або моделі економічного розвитку, от з того моменту ми можемо мати зовсім інші темпи росту економіки, розвитку. Я би сказав, Україна має всі шанси стати таким європейським Китаєм. Всі шанси. Але тільки тоді, коли ми будемо проводити хоча б таку економічну політику, яку вже 40 років проводить китайська компартія з економікою Китаю. Пане Андрію, і на завершення програми, що побажаєте глядачам програми «Паралелі», а глядачам телеканалу «Правда» тут? Я перш за все хочу побажати, що ми в 2019 році, коли у нас будуть дві національні виборчі кампанії, президентська і парламентська, щоб ми з 2019 року на цих обох кампаніях починали голосувати за політиків, керуючись не кишенею, не шлунком, навіть не серцем, а тільки одним – розумом. І тоді поступово ми будемо приводити до влади людей, які мають якісь ідеї, мають механізми, і які будуть в першу чергу і в другу чергу думати про державу, а не лише про свої офшорні рахунки, як це відбувається сьогоднішніми нашими політиками. Тому давайте будемо розумними і в 2019 році змінимо, оновимо український політикум настільки, наскільки це можливо. Пане Андрію, дякую за розмову і дякую, що завітали до нас в студію. Дякую. Друзі, нашим гостем був автор книги «Як підняти українську економіку», голова Комітету економістів України Андрій Новак. Дякую, що ви з нами. Щасливого нового року!